Добрий вечір тобі, господине, добрий вечір тобі, господарю. Подруги Ельвіра та Юля щороку на водохреща приходять на фестиваль майданівські колядки на площі Пресвятої Марії у Чернівцях. Дівчатка обирає щоразу нову різдвяну пісню та ретельно готуються. Шиють для виступу народний одяг і залучають додатковий музичний супровід. Ми беремо такі колядки, що ще люди не чули. Ну, взагалі, щоб піднімали настрій, щоб було весело і приносило задоволення іншим людям. А цей колоритний вертеп до Чернівців прибув із сусідньої Франківської області. Із 20 хлопчиків та дівчаток різного віку в такому складі починають колядувати ще від Різдва. Та збираємося, тренуємося, йдемо колядувати. Бог ся рождає, Христос народився, ой, поль. Юні колядники віншують, вітаючи зі святами. Для країни в Бога просять лише одного – миру. Маленькі колядники після виступу зізнаються, що замерзли. Як тобі, не холодно? Трохи. Регіональний фестиваль «Майданівські колядки» у Чернівцях на Водохреща проводять вже утретє, запрошуючи колективи не лише з Чернівців та області, а й з інших регіонів. Цьогоріч дійство відміняли через морози, удруге таки зважились провести. Які колядки? Традиційні, але ми відфільтровували так, щоб вони не повторювалися. Тобто, якщо є 16 колективів, по ідеї має бути 30 різних колядок. Разом із тим на площі Пресвятої Марії священники провели обряд освячення води, який був започаткований ще в 18 сторіччі. Освячення проводили біля криниці на місці, де колись знаходився вівтар церкви Успення Пресвятої Богородиці.